Для того, щоб здійснити купівлю-продаж машини, окрім купи різних документів, потрібно було пройти ще й обов'язкову технічну експертизу. А це означає, що потрібно стояти в чергах або ж намагатися у власний спосіб домовитися з тих чи інших питань. До того ж, через воєнний стан та часом вимушений переїзд громадян до інших регіонів чи країн, операції з купівлею-продажем авто ще більше ускладнилися. Проте українцям хочуть надати можливість здійснювати купівлю та продаж автомобілів у застосунку Дія. Саме тому у порталі запустили бета-тестування сервісу купівлі-продажу автомобіля. Я думаю, що це дуже хороша ініціатива. Зараз вже не потрібно людині буде заходити до центру МВС, ставати в чергу, якісь незрозумілі люди, які підходять до вас з допомогою того чи іншого напрямку купівлі чи продажу автомобіля. Зможна це буде зробити все онлайн. Для цього потрібно зареєструватись у електронному кабінеті водія або порталі Дія. Власник-продавець повинен подати заявку в електронній формі. Її поля заповняться автоматично. Необхідні дані система підвантажить із відповідних баз даних. Потім треба буде підписати і тому, хто продає, і тому, хто купує, обов'язково електронно-цифровим підписом дану заявку. Центр МВС перевірить дану заявку, і потім ця послуга з'явиться вже у Дії. Після цього новому власнику потрібно фізично прибути у сервісний центр МВС. Там здати старі номерні знаки та свідоцтво про реєстрацію, а взамін отримати нові документи. Зробити це можна буде позачергово, не очікуючи в загальній черзі та не отримуючи талончик. Олександр Пацкан каже, така послуга – позитивний крок для водіїв, адже купівля-продаж онлайн, по-перше, економить багато часу. Залежно від того, новий чи вживаний автомобіль ви хочете придбати, і варіюватиметься складність та час купівлі онлайн. Ви можете купити автомобіль, якщо це новий автомобіль, ви навіть не будете виходити з дому. Тобто ви зайшли за своїм автомобілем і вже в сервісному центрі, ну не в сервісному, а в автосалоні, чи де ви купили автомобіль, зразу отримаєте там номера, посвідчення і просто поїдете додому. Трошки друга буде специфіка, якщо це вже вживаний автомобіль, тому що його треба буде обов'язково перевірити на те, що він не в розшуку, чи десь не заблокований цей автомобіль, а в цілому я рахую, що це дуже гарна ініціатива. Також передбачається і скасування обов'язкової технічної експертизи. Вона проводитиметься лише за першої реєстрації автомобіля та за бажанням покупця. Також буде скасовано транзитні номери, яких видавалося на рік приблизно 1,5 мільйона. Закарпатці кажуть, така послуга необхідна, адже допоможе уникнути черг та спростить процес купівлі-продажу. Через Дію, звісно. Я думаю, що буде краще. Тим більше, що у кожного громадянина зараз Дія є. Не треба бігати, буде помрев. Дуже легко через Дію взяв, коротше, легше буде. Не треба в очередях стояти. Це позбавляє нас додаткової ланки корупції. Варто зауважити, що на початку жовтня цього року в Україні значно збільшився попит на ринку нових легковиків. З січня по вересень 2023 року українці придбали майже 44 тисячі нових легкових авто, що на 58% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зокрема, у вересні було придбано 5700 нових легкових автомобілів. Відносно вересня 2022 року попит на нові легковики зріс на 67%.